Параграф 2. Лічба часу в історії стародавнього світу. Що таке відлік часу в історії? Вивчати історію без дат неможливо, тому для істориків важливо не лише дізнатися про саму історичну подію, а й визначити її дату та тривалість. Утім, для того, щоб орієнтуватися в часі, наприклад, визначити рік події, потрібна його точка відліку ера із латинської мови вихідне число. Щоб вести відлік часу, люди домовлялись, який рік вважати першим. Найчастіше народи в давнину вели відлік часу від якоїсь визначної події в їхньому житті. Так стародавні Єгиптяни розпочинали відлік часу від початку володарювання кожного правителя. Давні римляни вели відлік часу від заснування міста Рима. Народи, які сповідують іслам, ведуть літочислення 622 року, коли пророк Мухаммад, засновник цієї релігії, рятуючись від грізної небезпеки, переселився з Мекки до медіни. Таким чином, у різних народів відлік часу вівся по різному, а це було незручно. Що означає наша ера? Близько двох тисяч років тому виникла християнська релігія. Серед багатьох народів поширилась віра в те, що на землі у вигляді простої людини жив Син Божий, Ісус Христос. згодом народи, котрі сповідували християнство, стали вести відлік часу від Різдва Христового, моменту, коли народився Ісус Христос. Так почалася Християнська ера, яку стали називати нашою ерою. Нині ця ера прийнята майже у всьому світі не лише християнами, а й у тих країнах, де християнська релігія не набула поширення. Проте люди жили і творили і до Різдва Христового. Усе, що сталося до моменту народження Ісуса Христа, вважається подіями до нашої ери та записується скорочено, наприклад, 345 рік до нашої ери. Рік нашої ери, тобто дату події, що відбулася після Різдва Христового, зазвичай вказують без позначення. Що потрібно знати під час лічби років? Одним з основних вимірників історичного часу є рік. Аби простіше рахувати великі проміжки часу, кожні 100 років вважають одним століттям або віком, тисячу років або 10 століть це тисячоліття. Під час написання історичної дати використовують такі скорочення: тисячоліття, тис, століття, сит, рік Р роки рр. Щоб уявити плин історичного часу до нашої ери, намалюємо стрічку часу праворуч віддати народження Ісуса Христа події нашої ери, ліворуч до нашої ери. Рік напередодні народження Ісуса Христа називають Першим роком до нашої ери. А перед цим були Другий, Третій і так далі роки до нашої ери. Тобто відлік часу до Різдва Христового іде не мов би, у зворотному порядку. Наприклад, Друга Пунічна війна розпочалася у 218 році до нашої ери, а завершилась у 2001 році до нашої ери. Якщо потрібно дізнатися, скільки років відбувалася та чи інша подія, яка сталася до нашої ери, то від початку події віднімаємо рік її завершення. Наприклад, 218 відняти 201 до рівни 17. Таким чином, друга Пунічна війна тривала 17 років. Для подій нашої ери все навпаки, від року кінця події віднімають рік її початку. Запам'ятайте. Під час лічби часу потрібно врахувати, що нульового року в історії немає. Це варто знати тоді, коли, наприклад, підраховуємо вік людини, що народилася до нашої ери, а померла після її початку. Складаючи суму років, потрібно віднімати один рік. Перший римський імператор народився у 63-му році до нашої ери, а помер у 14-му році нашої ери. Отже, він прожив. 63 додати 14 і відняти 1 – 76 років. Як визначити століття та тисячоліття? Історія людства охоплює величезний проміжок часу від моменту виникнення людини до сьогодення. Тому, вивчаючи історію, вам треба навчитися визначати століття та тисячоліття, коли відбулася подія. У підручниках та історичних працях зазвичай роки позначають арабськими цифрами, а століття та тисячоліття римськими. На що варто звернути увагу? Перше століття нашої ери розпочинається 1 січня 1 року і закінчується 31 грудня 100 року. Друге століття починається відповідно 1 січня 101 року. Отже, початкові роки. Століть це 101, 201, 301 і так далі. А роки з двома нулями 100-200, 1900 2000 останні роки століть. Таким чином, 400-й рік до нашої ери, 390-9 рік до нашої ери, 301 рік до нашої ери. Це четверте століття до нашої ери. А 401 рік до нашої ери, це вже П'яте століття до нашої ери. Тисячоліття це тисяча років або десять століть. Перше тисячоліття нашої ери розпочалося першого року і тривало до тисячного. До першого тисячоліття належить століття від першого до десятого, до другого від одинадцятого до двадцятого, третє тисячоліття розпочалось у 2001 році. Як бачимо, зі стрічки часу, відлік століть та тисячоліть до нашої ери, йде у зворотному порядку. Спочатку йде десяте тисячоліття до нашої ери, потім дев'яте, і нарешті перше тисячоліття до нашої ери. Перше тисячоліття до нашої ери своєю чергою розпочинається з 10-го століття до нашої ери, потім іде 9 те і завершується першим століттям до нашої ери. Зверніть увагу! Що події, які відбулися в першій половині століть до нашої ери, відбувалися раніше ніж ті, які мали місце у другій.